Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 64-річну жінку, яку збили на пішохідному переході на вулиці Руській поблизу кооперативного коледжу, госпіталізували до обласної університетської лікарні. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, розсічена брова та рана тім'яної ділянки голови. Аварія сталася близько 15-ї години. На місці події була наша знімальна група. Ми знаходимося у центрі Тернополя на вулиці Руській. Близько години тому на цьому пішохідному переході трапилася аварія. Наїхали на людину. Зі слів водія, він рухався по вулиці Руській, не побачив, як на проїжджу частину на пішохідному переході вийшла жінка. Намагався загальмувати, але, на жаль, не встиг, сталося зіткнення. Наразі всю обставину з'ясовує слідчий по ДТП, надалі всю інформацію зможе надати він. Я відчула такий глухий звук, підняла очі, людина лежала, але як це пройшло, я просто не бачила в той момент. Більше про це дивіться о 19-й годині. 25 вчителів з 9 областей України беруть участь у німецькому проєкті «Молодь дебатує» в Тернополі. Педагоги вчать, як впроваджувати та реалізовувати на уроках метод дебатів. Відбувається навчання в тернопільській школі номер 24. З Тернополя долучилися педагоги 24-ї і 28-ї шкіл, повідомила керівник проєкту «Молодь дебатує» Ольга Пішель. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. Це тренер проєкту «Молодь дебатує» з Німеччини Яна Григанська. Навчає педагогів, як проводити дебати. У мене в руках карточки, і на карточках написано, яка роль у кожного. І зазвичай перед дебатами, тобто тема дається заздалегідь, а за 30 хвилин до дебатів вони витягують свою роль, дебатанти. І є двоє людей, які за тему, і двоє людей, які проти. Актуальна тема, наприклад, чи варто заборонити мобільні телефони у школі. Ті дві людини, які за, вони відстоюють тему заборону мобільних телефонів. Ті, які проти, вони відстоюють свою позицію. І ціль дебатів не переконати іншу сторону, а ціль дебатів розкрити тему з обох сторін. Дебати розпочинаються, триватимуть вони 24 хвилини. За часом дебатів стежить педагог гімназії міста Каховка Херсонської області Сергій Аркуша. У кожного дебатанта по 2 хвилини, щоб висловити думку. У групі «Про», які за те, щоб заборонити використання школярами мобільних телефонів на уроках, вчитель тернопільської школи номер 28 Богдан Баран. Коли одній з британських шкіл в класі для дівчаток заборонили використовувати мобільні телефони під час уроку, на наступний місяць рівень навчання, умінь, знань і навичок цих дівчат, цих учнів збільшився на 6%. У групі «Контра», учасники якої проти заборони використання учнями мобільних телефонів на уроках, вчителька Каховської гімназії Наталя Пашковська. Треба вчити дітей працювати із засобами мобільного зв'язку обов'язково, тому що інформаційні оці інноваційні компетенції, вони на сьогоднішній день, це мобільність, динамізм, вони сьогодні, це перші вимоги, які висувають роботодавці у своїй кадровій політиці. Це судді дебатів. Серед них – вчитель школи міста Ніжин Чернігівської області Оксана Яруш. Вони великі молодці, але сьогодні вони отримали 4 бали на 5-ку, а так на максимально. Чому? Тому що на початку самих дебатів відбулася в них ось така дисбаланс, можна будемо говорити, тому що перший дебатуючий, який виступав, про один, він, на жаль, не вказав на головний аспект всіх дебатів, це міра взагалі дебатів, яка повинна бути окреслена. Якщо дебати повноцінно використовувати, певно, мені здається, потрібна якась програма або ж структура випрацьована. А якщо елемент дебатів використати на уроці, то це цілком можливо. Проєкт «Молодь дебатує» триває у Тернополі 2 дні, каже його керівник Ольга Пішель. Для нас це теж такий внесок в розвиття політичної культури в Україні. А це дуже-дуже важливо, тому що ми зараз у цьому році бачили різноманітніші дебати на різних рівнях. І, по-перше, що треба казати, що рівень політичної культури треба виховувати зі школи. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У Тернополі навчаються дебатувати вчителі з Львівської, Полтавської, Тернопільської, Одеської, Хмельницької, Вінницької, Житомирської, Чернігівської та Херсонської областей. Загалом в Україні участь у проєкті беруть 56 педагогів із 16 областей України. Проєкт фінансує Міністерство закордонних справ Німеччини, каже Ольга Пішель. Сьогодні до 17-ї години волонтери проєкту «Доступно.UA» перевірили 20 вулиць Тернополя. Під час перевірки працювали 4 групи, в кожній з них по 2 осіб. У центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. Так, експерти «Доступно.UA» перевіряли, чи зможе людина з інвалідністю потрапити до закладу без сторонньої допомоги, чи зручні пандуси, чи достатня ширина дверей і які перешкоди всередині та як можна з ними впоратися. Наша знімальна група бачила, як волонтери перевіряли вулиці Хмельницького, Коперника, Франка, Качали та територію залізничного вокзалу. Координатори «Доступно.UA» перевіряють вулиці в районі залізничного вокзалу. Про результати інспекції розповідає Дмитро Щебетюк. Знову-таки опущена дорога для автомобілів. В той час, коли в всіх нормальних містах, зокрема в тому ж сусідньому Франківську, іде високий тротуар для пішоходів нормальний і немає, ну тому що тут навіть кут нахилу вже порушує норми. Тут аж 8 градусів, при тому, що 6 максимум допустимий. Ну, знову таки, це свідчить про автомобілецентризм міста. Типу, те, що тут думають не про людей в першу чергу, а про водіїв. Дмитро Щебетюк показує пандус на залізничному вокзалі. Пандус – це є абсолютно ненормований, взагалі має бути кут нахилу до 6 градусів, взагалі до 5, коли перепад більше 20 сантиметрів, а в ідеалі 4 градуси. Тут вже він до 17 сягає навіть. Також немає тактильної попереджаючої плитки для незрячих людей. Начальник вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик пояснює, чому встановили такий пандус. Пандус напроти центрального входу в вокзал, мощно його десь орієнтовно це десь рік назад. Це власними силами працівників вокзалу для зручностей проїзду людей з обмеженими фізичними можливостями до приміщення вокзалу. Дмитро Щебетюк розповів про вимоги до під'їздів, пішохідних переходів та пандусів для того, щоб люди з інвалідністю могли безпечно по них пересуватися. Перепад між тротуаром і дорогою має бути 0 сантиметрів. Перед ним при цьому має бути тактильна плитка попереджаюча, тому що якщо буде 0 сантиметрів, не буде тактильної плитки, це для людей незрячих викликає певні небезпеку, тому що вони не знають, що тут якась є небезпека. Координатор «Доступно.UA» Тетяна Шаповал розповідає про об'єкти, які вже перевірили. Ми сьогодні в Тернополі вже третій день перевіряємо місто на доступність у рамках проєкту «Тостер рейтинг міст України». Ми вчора перевіряли аптеки в центрі міста. Там, я думаю, ще повністю дані не зібрані, але близько 50 локацій було перевірено. Сьогодні ми перевіряємо вулиці по попереднім підрахункам. У нас, якщо я не помиляюсь, десь близько 25 вулиць. І, на жаль, більшість не відповідає стандартам. Наталя Бельзецька, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра в Тернополі планують перевірити заклади громадського харчування, поштові та банківські відділення, державні установи. Інспекція буде тривати до 22 серпня. Волонтери «Доступно.UA» вже побували в Івано-Франківську. Далі вони поїдуть до Миколаєва, Херсона, Чернігова, Сум, Полтав, Черкас, Вінниці та Кам'янця-Подільського. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповалова. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.